Напередодні 8 березня кропивничани активно купували квіти. Деякі покупці навіть робили передзамовлення, аби отримати найсвіжіші букети. Тож очікувано, ціни на рослини виросли. Так, у порівнянні з 2022 роком зараз тюльпани подорожчали на 20-30 гривень за одну квітку. Минулого року скільки? Тюльпани були по 30, по 40, а зараз по 50. Хто буває, більшу ціну ставить? Ціни в квіткових магазинах та на вулиці не відрізняються. Вартість тюльпанів залежить від довжини стебла. Різниця в них в довжині від 50 до 40 гривень. Також ціна залежить від кольору квіток. Пофарбовані коштуватимуть близько 80 гривень за штуку. Такі 80? Так. Ті, хто віддає перевагу живим квітам, можуть придбати тюльпани з цибулиною. Коштує таке задоволення 180 гривень за 3 стебла. Здебільшого продавці замовляють рослини з інших міст. Втім, можна знайти й вирощені у кропивницьких теплицях. В теплицях вирощується і все обрізається. Цибулька заказується з Голландії, вони приходять, тоді зиму відлежують і все. Привезли їх, посадили, і такі квіти виросли. Крім тюльпанів, популярними серед покупців традиційно залишаються троянди, що коштують від 50 до 150 гривень за стебло, а також хризантеми вартістю 120 гривень за квітку. За готові букети покупцям треба віддати від 400 до кількох тисяч гривень. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СБН.